Щоденно у вирі подій журналісти новин 51-го завжди напоготові до позапланових зйомок. Кажуть, така робота нерідко підносить непередбачувані сюрпризи. Працювати доводиться у різних умовах. Ненормірований робочий день, так виходить, що потрібно виїжджати і в дощ, і в сніг. Погода не грає ніякої ролі, тому що головне у нас – це события. Але, тим не менше, робота приносить багато удовольствия. Правда, іноді і на вихідних потрібно працювати. Робочий процес складається з кількох етапів. Спочатку журналісти з оператором виїжджають на місце події та знімають потрібний матеріал. Іноді все виходить не з першої спроби. Різко, дерзко. Я вважаю 3 секунди від початку і в кінці. Не треба мені говорити. Дождик. А вже після цього журналіст працює над відзнятим відеоматеріалом. Це основна частина роботи над підготовкою сюжету до ефіру. Приїхав зі зйомки, ми відсматриваємо відео, пишемо текст, перевіряємо кілька разів інформацію, щоб не допустити помилок. Обычно це займає около часу часу, але є сюжети, які потребують від 1 до нескольких днів роботи. Перевірка тексту головним редактором і нарешті можна приступати до монтажу. Головне – робити все злагоджено та встигнути до ефіру. Ми працюємо в звичному цейтноті для нас. Ну нічого, ми віримо в свої сили, все успіємо, все вийде. Тому що телевізія – це робота команди. Ефіри прямі, тож права на помилку немає. Над тим, аби все пройшло вдало, працюють кілька людей. Поки ви дивитесь телевізор, у студіях кипить робота. Саме так проходять будні тих, хто працює над створенням новин 51-го. Ми вітаємо всіх колег із професійним святом та обіцяємо глядачам завжди показувати тільки найсвіжіші та найцікавіші новини. Вікторія Журавель, Дмитро Петрук, Іван Пономарьов. Новини 51-го.